Привіт! З вами Альона і Мія і продовження нашої лавандової тематики. В першому відео я показала вам опис мого проєкту, а саме кокетка і тулуб, як облічити петлі. А сьогодні ми розберемо тему, як я плела рукава павутинки та сам узор конвалія або російською ландиш. Нагадую, що плела я в одну мохерову і одну бавовняну нитку. Нитки замовляла на AliExpress. Всі ссылки будуть в інфобоксі. Вибір кольорів у продавця невеликий, всього лише 15 кольорів. Щодо розходу нитки, то ось дивіться, ось цей кусочок у мене вийшов рівно з одного мотка. А з двох мотків у мене вийшло ось так. Цілий рукав великий і другого рукава половинку. Залишилося, так направду, доплести тільки трошечки. Доплела в цей світер і ось що залишилося з третього мотка, тобто пішло 2,5 мотки. Починала набір методом айкорд, проплела 25 см кокетку, далі лицьова гладь. До речі, я підділа під низ майку кольором лаванди, і тому светр взагалі не просвічується. На мою думку, ефект цього светра дають рукава. Ось такі ось великі, широкі рукава, які мені хотілося зробити. Рукава крила. Тому ось такий ось проєкт у мене вийшов. На сьогоднішньому відео, я повторююсь, я вам покажу, як плести ось цей узор і подробно опишу рукава. І так, поїхали. Один рукав готовий, розповім, як робити другий. Тепер так, що стосується рукава. Бачите, він у мене починається ось тут. Я його плела... На рукаві маю 6 рапортів. Якщо там на горловині було 8 рапортів, то тут 6 рапортів узорів. І тут плела трошки інакше, ніж плела там, бо, ще раз повторюсь, мені хотілося величезний рукав. Так, ось тут, дивіться, я підняла петельки. Я вам візьму таку схему, намалювала, щоб вам було, може, скрін якийсь зробити собі, так? Дивіться, 60 петель у мене було відкладено на додаткову нитку, 25 петель під пахи. 47 петель я тут, якби, повітряні, воздушні, повітряні петлі набирала. Десь після кожної другої набирала петельку повітряну. І таких петельок набрала 47. Бо в сумі на рукав на спиці 4,5 у мене вийшло початково 132 петлі. Так? 132 петлі. 132 петлі я поділила на 6, бо рапорт узору на рукав у мене 22 петлі. Так, ось так я собі вищитала, і так у мене вийшло. Тепер дивіться, покажу вам рапорт мого рукава. Він трошки відрізняється. Перша петля, чекайте, значить, перший ряд. У мене був лицьові петлі. Я ось тут набрала тільки лицьовими, бо легше піднімати було. Далі другий ряд, ось він у мене. Я почала робити узор з цього другого ряду. Бачите, тут 3 петельки разом. Так, далі лицьова петелька, лицьова, шишечки, накид, лицьова, накид, ну і в кінці 3 петельки разом в кожному лицьовому ряді. В ізнаночному ряді по кругу я плела лицьовими петлями. Так, і ось дивіться, у мене перший рапорт 5 шишечок, 1, 2, 3, 4, 5 шишечок. Далі я проплела 2 ряди ось цим ось рядом. Лицьовий і ізнаночний, ну ізнаночний ряд теж лицьовими плела, тільки вже не було 3 петлі разом. Бачите, бо в цьому на червоному рядку додаються по 2 петлі в кожному рапорті. Слідуючий рапорт знов 5 шишечок. І знов ті 2 ряди, в яких додаються по 2 петлі в кожному рапорті. Наступний знов 1, 2, 3, 4, 5 шишечок.
і знов додавала той ряд, в якому додаються петлі. Пізніше 6 шишечок. Так, ось ці 2 рядки. Ну і так далі до кінця. Тому дивіться, підсумовуючи, 132 петлі, тут 3 петлі разом рядочок. Так, це підкреслене, ми проплетаємо ось ці 2 рядочки, в яких додається по одній петлі в кожному рапорті. Так, ось цей рядок у нас і ось цей рядок – це 3 петлі разом. Бачите, 3 петлі разом і тут 3 петлі разом. Ну і так, 5 шишечок, рапорт додаємо 5 шишечок, додаємо петлю, 5 шишечок додаємо петлі, далі 6 шишечок додаємо петлі, 6 шишечок додаємо петлі і 10 шишечок, 11 буде центральна. Так, покажу вам ту, ось, 11 центральна. Від центральної плетемо 30 рядів лицьової гладді і починаємо скорочувати і робити резинку на самому рукаві. Ось тут у нас в кінці вийде 160 петель. Тому ми проплетемо останній ряд по 2 петлі разом. Таким чином скоротимо 80 петель. І на саму резинку у нас залишиться 80 петель. Ми проплетемо полою резинкою 10 рядів і їх закриємо. І рукав наш готовий. Взагалі довжина нашого рукава буде у мене 50 см. Залежить у кого який розмір рук. У когось коротший, у когось довший. То ось цю лицьову гладь або плетете більше, або менше. Так? І ось ми проплели уже наші 30 петель. Я беру чулочні спиці номер 2 і по кругу буду плести резинку. Перший ряд – це у нас підготовка до резинки. Дивіться, ми беремо, перезнімаємо на чулочній спиці номер 2 петельки, проплітаючи їх 2 петлі однією лицьовою. Але дивіться, як робите зменшення петель, то перевертайте оці петельки так, щоб на вас дивилася косичка. Бачите, я ось перевертаю спочатку петлі, а потім їх плету лицьовою. Таким чином у нас не видно, що ми скорочували, і рівненько лежить косичка. Маю надію, що вам зрозуміло. Ось, раз, два, 2 петельки ми перевертаємо. Так, і бабушкиним способом плетемо 2 разом лицьовою. І так плетемо до кінця ряду, бачите, і в такий спосіб у нас рівнесенькі лицьові петлі. Не видно навіть, що ми їх скоротили. Хоча візуально видно, бо рукавчик такий дзвіночок робиться, але дуже тонка і гарна робота виходить в такий спосіб. Так, ось ми на кожну спицю плетемо по 20 петель. Так? З 40 петель ми скорочуємо на 20, тому на кожній чулочній спиці у нас мусить бути по 20 петель, в сумі 80 петель. Так, я ось закінчила ряд. І тепер розпочинаємо по кругу чулочними спицями. Нам таких спиць знадобиться 5, 4 у нас в робочому місці і 1 та, котрою ми плетемо. І так, перший ряд ми плетемо звикло. Лицьова, ізнаночна, лицьова, ізнаночна. І так по кругу. Лицьова, ізнаночна. Плетемо по кругу і зустрічаємося біля маркера. Другий ряд плетемо уже полурезинку. Як ми плетемо? Перша петелька лицьовою, друга петелька ізнаночна. Не пров'язуючи, знімаємо петлю, нитка перед роботою. Ще раз показую. Лицьова,
плететься лицевою, ізнаночна чи виворітня, мені так ізнаночна легше указати, не пров'язуючи, знімаємо її, нитка робоча перед роботою. Лицьова лицьовою, ізнаночну не пров'язуючи, просто знімаємо нитка перед роботою. І таким чином плетемо по кругу, зустрічаємося біля маркера. Відео до третього ряду в мене загубилося, тому я вам просто його розповім. І так, перша у нас буде лицьова. Цю лицьову ми знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Ізнаночну плетемо ізнаночною. Лицьову знімаємо, не проплітаючи, нитка за роботою, ізнаночну плетемо ізнаночною. Далі 4, 6 і 8 ряд плетемо так, як другий, а 5, 7 і 9 ряд плетемо як третій ряд резинки. І на 10 ряді ми закриваємо наші петельки. Тому у нас резинки виходить 10 рядів. Методика закриття петель резинки звикла. Я тут закривала, сама резинка невеличка, тільки 10 рядів, тому я закривала звиклим способом. По 2 петельки разом, пізніше перекидаєш петлю і знов 2 петельки разом. 2 петлі разом лицевою, 2 петлі разом лицевою, тільки цю першу петельку перекидаємо. Чи стандартовим методом закриваємо петлі. І так закриваємо до самого кінця. Ось наші останні 2 петельки. І все. І наш рукавчик готовий. Я відрізаю ниточку. Таким чином завершую роботу. І ось цю нитку просто іголкою ховаю цю ниточку. Ось такий рукавчик, такий дзвіночок у нас виходить. Дуже не стягуйте, бо ниточка тоненька, якщо дуже стягнути, то може рука ваша попросту не пройти. Ну і по завершенню робимо водно-технічну обробку. ВТО я роблю в такій легко прохолодній воді, даю трошки кондиціонеру, замочую світер. До речі, нитки не линяють, бо вода була світла. І розкладаю його на сухому полотенці. Залишила так собі до повного виснення. Як висох светр, то, в принципі, готове, можна його носити. Не потягнувся і не зменшився, розмір не змінився, якщо правильно його перете. Таким чином, вуаля, мій світер готовий. Мія мені трохи його позатягала, а я поправила. Ось дивіться, якщо хочете зробити собі скріни, даю вам ось такі фото. І тепер розпочинаємо узор. Сам узор покажу на рапорті кокетки. Ось дивіться, ось це у нас будуть лицьові петлі, оце ізнаночні. Але ізнаночні петлі, пам'ятайте, я плела светр круговими рядами, і тому у мене ізнаночні петлі всі були лицьові. Зараз я показую вам не круговий ряд, тому ізнаночні буду плести ізнаночними. Так? Дивіться, ось ці такі замальовані квадратики – це шишечка. Так? Це шишечка. Під низом не звертайте уваги, бо то шишечка плететься ізнаночна. І так, перший ряд узору у нас іде так. 3 лицьові, накид, лицьова, накид, лицьова, 3 петлі разом. Ну і далі так само завершується ряд 3 петлі разом. Тут, до речі, покажу вам, як проскакує, змінюється рапорт, зміщується на одну петлю в сторону. Перша і остання – це кромочні петлі. Я набрала 16 рядів. І так, перша кромочна знімається і поїхали. 1, 2, 3 лицьові. 1, 2, 3 петельки лицьовими. Далі у нас іде накид, лицьова, накид, лицьова і 3 петлі разом лицьовою. Але методика, дивіться,
плетемо 3 петлі разом так, щоб середня петля була по центру. Тому ми першу і другу петельки змінюємо місцями. Друга петля мусить бути першою. І зверніть увагу, щоб косичка дивилася на вашу праву руку. Так, таким чином у нас буде ось така ось правильна косичка. Бачите, тут 3 петлі разом лицевою. Далі лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова раз, лицьова 2, лицьова 3. І 3 петлі разом лицевою. Знову ж таки показую вам, середня петелька мусить бути першою. І проплетаємо 3 петлі лицевою, так, щоб у нас така вийшла косичка. Ну і кромочна петля ізнаночна. Це в нас був перший ряд нашого рапорту узору. Так, другий ряд у нас ізнаночна. В кругових рядах це буде лицьова. Я плету вам тільки кусочок, тому проплету вам другий ряд ізнаночною. Всі петельки ізнаночною плетемо. Накиди теж ізнаночною. 3 петлі разом теж ізнаночною. Тобто всі петлі без винятку плетемо ізнаночною петлею. Тепер у нас іде третій ряд узору. Дивіться, 2 лицьові, пуста клітинка, лицьова, накид, лицьова, накид, шишечка, лицьова 3 разом і так далі до 3 петель разом. Так, починаємо третій ряд. Першу петельку ми знімаємо. Ось ця перша петля, я її проплету лицевою, але ряд зміщується і вона буде до 3 петель разом наступного ряду. Плетемо так, раз, 2 петлі лицевою, далі накид, лицьова, накид, і тепер дивіться, шишечка. З однієї петлі ми виплетаємо так, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Тобто з однієї петлі ми виплетаємо 5 петельок. Перезнімаємо ці петельки на ліву спицю і одразу їх проплетаємо ізнаночною, щоб вони в нас не загубилися і не сплуталися з накидом, котрий ми проплели попередньо. Ми цю шишечку проплетаємо ізнаночною петлею. Тут я плету з однієї петлі 5, але в мохеровому светрі робила з 7. Так, далі робимо 1 лицьова. І тепер у нас 3 петлі разом. Робимо так само. Середню петельку ми змінюємо місцями із першою петлею, так, щоб перша петля була другою, а ось ця середня була спереду. І проплітаємо ці 3 петлі лицьовою. Ось так. Далі плетемо лицьова. Далі у нас знов шишечка. Ще раз нагадую, я тут із однієї петельки виплетаю 5, бо показую вам приклад на товстій нитці. На мохеровому светрі я виплітала з однієї петлі 7 петель. Так, тут 5 петель з однієї петлі. І ці 5 петельок ми одразу завершуємо ізнаночною петлею. Тобто робимо одразу таку шишечку. Так. Ну і далі накид. Петелька лицьова, накид. І тепер дивіться, у нас з вами 2 петлі лицевою, згідно з рапортом. Раз, лицьова, 2 лицьова. І нам бракує однієї петлі, щоб зробити 3 петлі разом. Але пам'ятайте, що спереду я одну петлю
залишаю на наступний ряд 3 петель, бо ми плетемо по кругу, і тому наш рапорт зміщується на одну петельку в сторону. Я зараз проплела тут 2 петлі разом лицьовою, але якщо будете плести круговими рядами, то у вас будуть 3 петлі. Ви просто маркер будете переставляти на одну петлю в сторону. Так, я тут проплету 2 петлі замість 3, бо не плету круговими рядами, тільки вам показую. Ну і кромочна і ізнаночною петлею. Так, ось уже в нас така формується по одній шишечці маємо. 4-й ряд у нас всі петельки ізнаночні. Ще раз повторюю, і шишечки, і накиди, все плетемо ізнаночною. Але якщо плетете круговими рядами, так як плетемо светр, то всі петлі плетемо лицевою. Так, 5-й ряд лицьова, пуста кліточка у нас буде вже лицьова, далі накид, лицьова, накид, шишечка, 2 лицьові, 3 разом і так далі завершуємо 3 петлі разом. Я тут написала, що в мене тут помилка, бачите, червоною ручкою, помилка, бо треба перемістити на одну петлю. Дивіться, кромочну знімаю, оця перша лицьова у нас буде на наступний рапорт 3 петлі разом. Тобто я її зараз так знімаю, бо не плету круговими рядами. Вона у нас буде залічена до 3 петель разом наступного ряду. Так, і тепер плетемо одна петля, друга петля це пуста кліточка, вона вже у нас буде як петля, накид, лицева, накид. Тепер тут виплетаємо шишечку, з однієї петельки ми проплетаємо 5. На моєму прикладі, ще раз вам скажу, бо я на мохеровій ниточці проплела 5 і шишечка така маленька, тому я додала 7 петельок. Чим більше петель ми виплітаємо, тим більша і виразніша в нас шишечка. Так, і цю шишечку ізнаночною. Взагалі я вам раджу, бо мохер дуже погано розпускається, то візьміть собі клаптик, попробуйте ось такий ось кусочок плести, набіть руку просто на узорі і тоді можете розпочинати роботу вашого світра. 2 петельки плету лицьовими, тут 3 петлі разом, знову показую, змінюємо. Центральна петля має бути першою, на камеру трохи губляться петлі. Так, ось. І проплетаємо, змінивши, проплетаємо 3 петлі разом лицевою. Так. І у нас така косичка, така ялиночка виходить. Лицьова, друга лицьова. Тепер плетемо шишечку, з однієї петельки я виплітаю тут 5 петель. Завершаю ці 5 петельок ізнаночною, тобто формую ось таку шишечку. І далі плетемо накид, лицьова, накид. І дивіться, тут згідно з рапортом узору у нас має бути 2 лицьова і 3 петлі разом, але ми плетемо 2 петлі разом, бо одна петля у нас зійде із кругового ряду. Так, оця перша петля, яку ми залишали, якщо по кругу плести, то ми її беремо з наступного рапорту. Ну і кромочна петля ізнаночна. Тобто у нас кожний ряд переміщується на одну петельку. Ви маркера будете переставляти на одну петельку в сторону.
І останній ряд ми плетемо всі петельки ізнаночними. В круговому ряді ми плетемо всі петлі лицьовими. Бо я плету тільки кусочок, тому я плету ізнаночними. Якщо плетете по кругу, то ізнаночні ряди всі лицьові. І ось дивіться, перший рапорт. Бачите, у нас вже початок такий хвилястий, і ми маємо 2 шишечки. Пізніше проплетаємо ряд з накидами, де нема завершення 3 петель в кінці, і у нас збільшиться рапорт на 2 петлі з кожного боку в рапорті. Так, і пізніше вже плетемо 3 шишечки, 4 і так далі. Пробуйте. Маю надію, що у вас вийде і моє відео вам пригодиться. Дякую вам за увагу. Ну і до нових зустрічей. Знову щось придумаємо і викладемо вам на показ. Слухняних спиць і дешевих ниток.